Колишня вулиця Ватутіна – одна з найдовших у місті. У 80-х роках на ній розгорнулось велике житлове будівництво в районі Крошні. За масштабом вулиця перетворилась на проспект. Так само вважали і спеціалісти з топоніміки, думці яких значення не надали. Тому змінилася лише назва, а не статус, і з транзитної вулицю перейменували на Ватутіна. Назвали вулицю на честь героя Радянського Союзу Миколи Ватутіна, генерала армії, командуючого військами Першого українського фронту, які визволяли Житомирщину від німецько-фашистської окупації. Тобто мир, визволення, незалежність. Тобто такі поняття пов'язані між собою, і тепер вони топографічно пов'язані, оскільки один проспект миру переходить в проспект Незалежності. Цей проспект, звичайно, має велике майбутнє. Він забудовується зараз 18-22-поверховими будинками. Ну, тимчасово, напевно, фінансові якісь труднощі у забудовника є. Забудова заморожена, але вона буде продовжуватись. Є проєкт відповідний, і на цьому проспекті будуть стояти високі, найбільші, по суті, найвищі в Житомирі будинки. За старим проєктом, генеральним планом Житомира ще 60-х років передбачалось, що проспект Незалежності буде прорізано через залізницю в район Смоківки, чи з мостами, відповідно, з шляхопроводами через залізницю, і він вийде на Смоківці на Київське шосе і в напрямку Києва. Таким чином передбачалося, що буде введено транспорт, який зараз дуже навантажує перехрестя проспект Незалежності вулиця Київська в районі автовокзалу, буде введено напряму через цей шляхопровод. Але поки що цей проєкт залишається лише проєктом.